Всім привіт! Сьогодні у нас черговий ексклюзивний абонемент Укрпошти. Це вже 19-й. Назва в нього «Під покровом Богородиці». Вийшов він 1 жовтня 2024 року, до Дня захисників та захисниць України. Цей випуск вшановує пам'ять українських захисників і захисниць, які в різні часи боронили та нині боронять свободу, суверенітет і територіальну цілісність України, незалежно від роду діяльності та статі. Так, це у нас листівка з зображенням Богородиці, покровительки українського війська. 1 жовтня також відзначають християнське свято Покрова Пресвятої Богородиці. Внизу під покровом зображення Собору Софії Київської. Внизу праворуч марка і штамп першого дня з зображенням абресу кордонів України, малий державний герб України і напис «День захисників і захисниць України». Київ 01001. Вартість такої листівки 55 гривень. Тираж 30 тисяч штук. Далі у нас конверт першого дня. Ліворуч зображення Богородиці, під покровом якої вся Україна. Вгорі праворуч марка і штамп першого дня. Київ 01001. Наступний конверт першого дня. Він такий самий. З зображенням Богородиці. А штамп тут інший, з зображенням голуба як символа миру. Київ 02002. Ось такі два штампи першого дня присвячені до Дня захисників і захисниць України. Вартість таких конвертів по 55 гривень, тираж 30 тисяч штук. І останній у нас блок марок. Аркуш складається з 6 марок з зображенням Богородиці, під покровом якої військові, які боронили Україну в різні епохи, від козаків до сучасних військових. Внизу ліворуч на марках напис «Під покровом Богородиці». 5 гривень з кожної марки піде на благодійну допомогу. Тираж марок 70 тисяч штук, вартість такого аркушу 138 гривень. Ось такі чудові марки присвячені нашим захисникам, нашим героям. На цьому на сьогодні все. Дякую за перегляд, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.